Форт Боча займається тим, що їздить все до старих людей, у них записує найцікавіше, виконує без жодних обробок. От, тобто ми являємося реконструкторами пісні, танцю, інструментальної музики. Обряди. Що можна сказати про побутові танці, що вони доступні, вони дуже прості, і фактично кожна людина може доєднатися і почати танцювати, навіть якщо вона не танцювала до того взагалі. Їх танцюють для себе, а не для того, щоб когось вразити своєю майстерністю, своїм професіоналізмом, чи якимись якостями і таке решта. Тобто нікого не цікавить в цих танцях цирк чи якісь акробатика і таке решта. От. Це прості рухи для задоволення тих людей, які їх роблять. Не більше, не менше. Ну і крім того, саме головне призначення танців – це людське спілкування. На відміну від просто, коли людина мовою спілкується, це просто 7% від людського спілкування. А все інше, і це набагато важливіше, це невербальні методи. Це погляд, дотик, рухи, ну, інші невербальні методи. І саме краще спілкування – це допомогою танців, побутового танцю. Не постановочного, як на сцені, а побутового. Ну і оскільки хоча рухи і прості, і є певна схема цих рухів для кожного танцю, є також дуже велика можливість індивідуально імпровізувати, щоразу виконувати його інакше. От, фактично, ні одна людина, танцюючи один і той самий побутовий танець, вона не затанцює його однаково. В різний час була різна погода, от, різні настрої у людей, і відповідно по-різному вони будуть танцювати ці танці. От, і в цьому теж їхня сила, що вони якби не є якимось раз і назавжди закріпленим шаблоном.